16 липня 1923 року розпочалося виробництво на Гостомельському скляному заводі. На ньому працювали близько 300 робітників. Завод виробляв 5-6 мільйонів склотари. Зараз Гостомельський склозавод є одним з найбільших виробників скляної продукції в Україні. Підприємство виробляє пляшки для харчової промисловості, алкогольних і безалкогольних напоїв. Цікаво, що завод випускає скляні вироби не тільки традиційних кольорів, але й оливкові, а також кольору сухий лист. 16 липня 1990 року Верховною Радою УРСР було прийнято Декларація про державний суверенітет України. У преамбулі цього документа проголошувалось верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади республіки, межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Від імені українського народу могла виступати тільки Верховна Рада. Територія України в наявних кордонах проголошувалась недоторканою. Підкреслювалось також ключ право українського народу на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. Верховна Рада проголосила право країни на власні збройні сили, внутрішні війська, органи державної безпеки. Україна брала зобов'язання не поширювати, не виготовляти і не нарощувати ядерну зброю. 16 липня 1969 року у США запущено «Аполлон-11», перший космічний корабель, задача якої було доставити людей на місяць. Він стартував з космодрому на мисі Канаверал, Флорида, і подолавши 384 тисячі кілометрів за 76 годин, 19 липня увійшов у навколомісячну орбіту.